Привіт, ми на вулиці Абетоне, 6 у Мілані. Вдень двері будівлі відкриті або присутній швейцар. Якщо ви приїдете ввечері або вночі, поспілкуйтеся, і ми відчинимо вам двері дистанційно. Після того, як ви увійшли в будівлю, відразу поверніть ліворуч, другі двері після поштової скриньки – це двері закладу розміщення, до якого ви отримуєте доступ за допомогою коду, який ви повинні ввести в PID. Щоб отримати код, необхідно пройти самоперевірку. Тобто ви повинні надіслати приблизно за тиждень до свого прибуття фотографію посвідчення особи або паспорта особи, яка здійснює бронювання, і будь-якого супутника в чаті Booking або Airbnb або в WhatsApp, і ви отримаєте у відповідь код входу, що це еквівалентно наявності комплекту ключів, квитанції про конфіденційність фотографії, яку ви нам надсилаєте, фотографії, яка буде видалена через 3 дні після вашого перебування, і цифрового документа з усією інформацією про те, як туди потрапити. Коли ви входите в будинок, ви побачите 2 кімнати – Сентауно Економі і Сентодю Гарден В'ю Рум, в обох з яких на дверях висить зв'язка ключів, а також 2 ключі – ключ від кімнати та ключ від дверей будівлі. Коли ви йдете, обов'язково покладіть їх туди, де ви їх знайшли. На цій сторінці ви також знайдете всі вітальні відео, які пояснюють, як пересуватися по дому і відповіді на найпоширеніші запитання. Ми запрошуємо вас відвідати відеопортал www.midefista.it, який містить понад 1000 відео про Мілан, пам'ятники, культові місця, дискотеки, паби, виноробні, галереї, музеї, магазини, парки, басейни, традиції, історію, відомі люди, музика, спорт, екскурсії, їжа та багато іншого, що може допомогти вам під час вашого перебування. Ми бажаємо вам гарного відпочинку і дякуємо, що обрали нас, поцілунки та обійми персоналу гостьового будинку «Флоріс» у Мілані.